Павло – машиніст кран-конвертерного цеху комбінату імені Ілліча групи «Метінвест». Мостовим вантажопідйомником керує 4 роки. Каже, з появою захисної плівки на склі кабіни працювати з металом стало набагато комфортніше. Зразу помітно ізлучення інфракрасне менше стало, в кабіні стало не так жарко. Загалом у конвертерному цеху працюють 59 вантажних кранів. Вони транспортують рідкий шлак та розплавлений метал, переміщують гарячі сляби і обслуговують сталеплавильні агрегати. Керувати такими вантажопідйомними механізмами машиністам доводиться в умовах підвищених температур. Забезпечення безпеки праці – один з пріоритетних напрямків на комбінаті імені Ілліча групи «Метінвест». Тому, аби знизити ризики шкідливих факторів у роботі, вирішили зробити додатковий захист машиністам. На скло кабіни наліпили спеціальну захисну плівку. Вона повністю антиблікова та прозора і не заважає кранівникам працювати. А ще захищає від ультрафіолету та інфрачервоного випромінювання. І це головні її переваги, запевняють фахівці. Робота машиністів крана з гарячими грузами, де через кабіну, через стекло, де вони працюють, повищається температура. Понімаємо, що неблагоприятні умови у неї труда. Це може сказуватися на концентрації, на вниманні, на общем состоянии здоров'я. Було внедрено, предложено работниками мероприятия, но внедрено это атермальная пленка, которая позволяет нам снизить температуру внутри крана, она отбивает излучение и тем самым создаются комфортные условия труда. Перед застосуванням в умовах виробництва спеціалісти провели низку випробувань захисної плівки, протестували її властивості. Виявилося, що вона на 70% знижує інтенсивність шкідливих випромінювань, підвищує контрастність та захищає від сонця, якщо крани працюють просто неба. Температура сляба цього 800 градусів. В кабіні до її установки було більше 50, нам після установки температура знизилась більше, ніж на 20 градусів. Сума інвестицій – 300 тисяч гривень. Дирекції по охрані труда прийняли рішення примінити, захистити машиністів кранів від воздействия високих температур і ультрафіолетового излучення. Дана пленка пройшла тестування, іспитання у нас в течение года на комбінаті. Вже скоро такою спеціальною захисною плівкою обладнають кабіни інших машиністів кранів. Листопрокатних станів 3000 та 1700, а також доменого цеху. Встигнути мають до кінця серпня. Віталій Драчук, Роман Бабіч, Маріупольська служба новин.